з автоматом, то торгуються краще. А, да. Як з ними знімати інтерв'ю? Це країна така. Саме надійний мотор в цій лінійці. Вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТІВІ». Ви дивитесь програму «Автобазар» і з вами, як завжди, працює Святослав Ткачук. Сьогодні наша тема – автоматична коробка передач. І перший автомобіль на автоматі, який нам попався, це Volkswagen Passat Universal 2008 року випуску. $8200. Чому люди вибирають саме коробку передач автомат? Тому що у деяких людей вже втомилась нога нажимати на щеплення, і вони хочуть навіть в машині відпочивати. Opel Antara 2007 року випуску, 2.0 дизель і автомат, $8990. Повний привід на автоматі, прохідність висока. А взагалі підігрів, електрика, все є? Все є, гарна дуже комплектація, така машина сімейна, комфортна. Як думаєте, чому люди обирають автомат? Для міста зараз з нинішніми пробками це дуже зручно. Ось такий цікавий автомат ми з вами знайшли. Grand Espace семимісна приїхала вона з Швейцарії. $9300. 2.0 дизель. 110 тисяч кілометрів пробігу. 2011 року випуску. Дуже багато інформації, але давайте подивимось автомобіль зсередини. І справді, як бачимо, автомат. До речі, він дуже масивний такий автомат. Немає тут панельки. Панелька аж там. Тобто, видно все прекрасно і видно усі світлофори. Можу сказати тільки одне. Мені зручно. Я як вдома сиджу на дивані і переглядаю телевізор, тому що дисплей і справді він далеко і він великий. Можемо помітити, що тут реально ніяких функцій немає по праву руку, як це буває завжди в автомобілях. Все тут на ліву руку, всі функції, все дуже зручно. До речі, дуже зручний пультик від автомобіля, як кредитна чи банківська карточка, просто тоненька, зручна і компактна. Так, далі не пройду, бо болото. Бачимо Renault Megane 2006 року випуску, 2.0 бензин, ну і, звичайно, автомат. До речі, $5000, бюджетненько. Це у нас Audi 2013 року випуску, 2.0 дизель, пробіг 244 тисячі кілометрів. Це все, що я можу вам сказати, тому що ціни немає, що саме за Audi я не бачу. Ну і дуже багато функцій, клімат-контролі, ну і так далі. Зразу можу оцінювати автомобіль в мінімум десятку, тому що стан у неї прекрасний, хоч і 2013 року випуску, але стан мені дуже подобається. Ось такий великогабаритний Chevrolet, до речі, з вирваним значком. Ну це таке, ми це упустимо. Я навіть не буду казати, що це автомат, це і так зрозуміло, такі автомобілі вже не роблять у механіці. 2013 рік випуску, 2,2 літра дизель і пробіг 281 тисяча кілометрів. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, повний привід 4x4, автомат. До речі, навіть камера заднього виду є написано. Навіть собаки не хочуть з нами спілкуватися. Трішки дізналися інформацію за цих два автомобілі. Цей Audi коштує 17 тисяч, повноприводний. Ну, ми оцінювали мінімум 10, а тут аж 17, то це вже майже 20. А також цей білий автомобіль нам сказали, що коштує десь до $13000. Далеко ходити нам не прийшлось. Одразу третій автомобіль, який стоїть поруч, це у нас Peugeot. Ну, і ми знаємо, що французький авторинок, він завжди дешевший, тому автомобіль коштує $10200 уже зі скидкою. Дуже велика бумажка, дуже багато тексту, тому я не знаю, що вам розповісти. 2009 рік випуску, 2.4 бензин, 260 тисяч пробігу зі Швейцарії. Саме надійний мотор в цій лінійці з мотороресурсом в 1 000 000 кілометрів. Кермове управління з гідросистемою, дискові гальма всіх коліс.
передні, вентильовані і система повного приводу, що дозволяє з допомогою перемикача вибрати режим з залежності від дорожніх і погодних умов. Економічний передній привід, 2 ВД, постійний повний привід, 4 ВД. Повний привід з блокуванням диференціалу 4 ВД, ось, ніяк повний. Два ключі. Ось така інформація за цей автомобіль. Сам вчив, сам вивчав. Чесне слово, не читав з бумажки. Знайшли знову більш-менш оптимальний варіант. Це Шкода Октавія 2005 року випуску. 2.0, чого не знаю, але автомат. $6500. Рено Меган 2013 року випуску, 1.5 дизель, 191 тисяча пробігу, пише рідний пробіг, і $8350. До речі, непогано виглядає. І так, хлопці і дівчата, якби король нашого випуску, чорний Ягуар 2010 року випуску, 3,0 літра. У мене аж голос сів від того, як я побачив цей Ягуар. $15500. Дешевше, ніж Passat в попередньому випуску, який коштував 25 тисяч. Але на мене це найкраще, що я поки бачив. Ну, звичайно, це автомат. До речі, не просто на коробці, а спеціальне колесо, яке просто потрібно крутити. Як на мене, такий автомобіль, ось цей Ягуар, потрібно використовувати в ділових цілях. Тобто на ньому потрібно їздити в піджачку, в рубашечці і ніяк інакше. Ну, знаєте, я цей автомобіль як від серця відриваю. Це моя жемчужина, так би мовити. Да, а взагалі багажник міський? Да, багажник теж досить вмісний, такий класний, дуже чудовий автомобіль. Все класно. Ну, я зрозумів. Добре. Дякуємо вам. Да, і вам також дякуємо. На все добре. Да. Дякую вам. Ось так нам, напевно, потрібно спілкуватися з людьми. Тобто, немає з ким. Або немає власника, або люди просто ховаються від нас і не хочуть з нами спілкуватися. Ось так. Котик прийшов вибирати автомобіль, але зненацька змерз. Ми його трішки підігріємо. Боже, яких класненьке. Йому гріх не продати автомобіль. Такий хороший. Хто загубив котика або кому потрібен котик, приходьте, він тут сидить біля червоного Вольцвагена. І забирайте, бо йому холодно. І так, щодо червоного Вольцвагена. Це у нас Volkswagen Tiguan 2010 рік випуску. 2.0 бензин. Повний привід, ну і, звичайно, автомат. $9700. Ну, заради навіть такого хорошенького котика можна і придбати. Або це, можливо, навіть проста заманка людей, які полюбляють котиків. Чого люди обирають автомат? Можете розказати? Ні. Автомат Калашник? Так. Автомат Калашник. Що лучше, коробка передач автомат чи звичайний автомат? Ні, коли з автоматом, то торгуються краще. А, да? Та взагалі, чому ви автомат обираєте? Коробка передач автомат? Так. Бо вона зручна. Чим? Не знаю, включив деда і поїхав собі. В пробках не треба там з цими передачами постійно цей гратися. На горці назад не котиться, так? Так. Да. Та й дружина тільки на автоматі вміє їздити. Да, взагалі зараз хочуть в автошколах перейти суто на одні автомати, вчити людей і на автоматах. Чи правильно це? Я знаю просто, що ті, хто вчать суто на автоматі, то вони дають тільки, ну, в правах. Перестаньте, ну що? Сергійко 40 років, Віктор 35. Як з ними знімати інтерв'ю? Це країна така. Купляєш автоматичну коробку, бо жінки тільки на автоматах їздять наші, де все. Їм так більш зручніше чи? Зараз стало більше машин, більше поток. Люди вже, ну, більше в пробках стоять. На механіці все одно не так зручно їздити, як на автоматі. І нога втомлюється тим? Та все, то ж постійно переключаєш і цей. Автомат – це зараз для міста за самий оптимальний варіант. Хтось не признає із-за того, що да, боялися автомати. Хтось просто не визнає автомат, думає, що це так дорого, обслуговані, ще щось, але... Або просто, хтось просто гонщик, напевно, да. То йому автомат не підходить газувати. Хтось, наоборот, гонщик, так. Да.
Хтось гонщик машини, йому вигідно автомат продавати. Ми поспілкувалися з котом, ми поспілкувалися самі з собою. Не сильно люди хочуть спілкуватися з нами, найчастіше вони просто ховаються під камери. Але є тому своя причина. Вони знають, що вони в будь-якому випадку свою автоматичну коробку передач на автомобілі продадуть. Тому що автомати тут довго не стоять. Але можу сказати, що дійсно автомат тут можна знайти на будь-яку цінову категорію і від 5 тисяч, ну і до безкінечності, як кажуть. З вами працював Святослав Ткачук. Ми були на найбільшому авторинку Західної України у Луцьку і зустрінемось у наступному випуску.